Через що порожня квартира у багатоповерхівці наробила сьогодні багато галасу? Спеціальний репортаж програми. Немає грошей, аби сплачувати комуналку? Тоді відпрацьовуйте. Як жителі будинків, які увійшли до ОСББ, можуть погасити свої борги? Водій тролейбуса загрався. У Маріуполі під час руху чоловік користувався смартфоном. Ким наразі він працюватиме? Сімох за одним столом. Чому маріупольські школярі досі в очікуванні нових парт? Вітаю вас у студії Максим Грабовський. Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало». Далі докладніше про останні події. Еко-контроль. Перевіряти, чого і скільки потрапляє в повітря в Маріуполі, тепер будуть ще й екологи з обласного департаменту. Вони спеціально переїдуть у місто, аби посилити контроль за викидами в атмосферу. Це вирішили сьогодні на спеціальному засіданні. На Азовсталь приїхали очільники області. Зібралися, аби в деталях дізнатися, як модернізують комбінат. За одним столом цих людей зібрало важливе питання – екологічне. Зійшлися обговорити, як покращити повітря в Маріуполі. 13 об'єктів встановлено на Азовсталі. 13! А чому вибраси уменьшились? Менше, ніж наполовину. Чому? Модернізація йде, аглофабрика, мартени вийшли. Чому у нас така ситуація йде медленна? Викидів уже стало менше, звітують на заводі. На Азовсталі зупинили один мартенівський цех та одну доменну піч, половину коксових батарей та аглофабрику. Таких джерел забруднення стало вдвічі менше за останні 8 років. З експлуатації шахтних печей ми вивели і оце шахтні печі, дві. Вони були демонтовані частично і частично, ну, вони не працюють, стоять просто. В 15-му реконструкція доменної печі номер 4 була начата, і в 16-му році ми встановили третю доменну печ, і в 17-му почали її повну реконструкцію. Фахові екологи підтверджують, помітили, що повітря поступово, але впевнено стає чистішим. А зараз от ми поміряли перші 6 місяців і буквально поміряли позавчора. И доля ПДК у нас составила 1,1, 0,9, 0,7, 1,1. И в сентябре месяце, в котором мы сейчас находимся, составляет 0,6. Поэтому если мы посмотрим на графики снижения общих выбросов за 10 лет, за 25 лет, монотонная тенденция к снижению. А тепер стан повітря в Маріуполі та поблизу контролюватимуть ще ретельніше. Сюди переїдуть співробітники обласного департаменту екології. Звітуватимуть регулярно і оперативно. Будь-яке монтологійне виробництво, будь-які країни Європи, воно є шкідливим. Наскільки воно шкідливе? Це вже і не перше питання. Ми домовилися, що ми зробимо позапланові, не поставлячи до відома директорів комбінатів виміри, і вже побачимо дійсний стан. І вже потім будемо робити якісь висновки. Тоді вже, можливо, будуть питання. Перевірятимуть не лише повітря і воду, зокрема морську. Проте на комбінаті зупинятися не збираються. Попереду ще 30 важливих екокроків. Останавливаємо поочередно батареї і виконуємо капітальний ремонт. Повний. Всього там 81 печ. 21-го року буде повністю все замінено. І паралельно програма частичних ремонтів, ну, як це требується по проєкту. По третій батареї ми виконуємо в 18-му році. И в 2020 году по очередности. Таким образом, на сегодняшний день мы с вами идем согласно установленному графику в полном объеме. Ідуть за графіком, запевняють на медкомбінаті. А ще «Азовсталь» уклав з «Укрзалізницею» додаткову угоду, аби менше возити вантажі автомобілями, щоб викидів у повітрі було ще менше. Адже і самі зацікавлені, аби в Маріуполі всім було комфортно. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Що робити, коли прорвало комунікації у квартирі, де ніхто не живе? З таким питанням на гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці багатоповерхівки на бульварі Шевченка. Майже тиждень у 25 сімей немає води. Темою зацікавилася Вікторія Калашникова. Спеціальний репортаж програми.
Бульвар Шевченка, 228. Ось ця квартира на третьому поверсі пустує вже 6 років. Власниця померла. Оселю опечатали, розповідає Олена Токарчук, мешканка будинку. Його предоставляли многодітній сім'ї Маріні, троє дітей несовершеннолітніх. После того, как Марина умерла, детей под детдомом, по приемникам распределили. Комнату закрыли и ключи дали в горисполком. Уже тоді в Олени Євгенівни було погане передчуття. І воно справдилося. Через іржаву трубу, яка протекла у порожній квартирі, постраждали сусіди. Микола Мухін – мешканець 29-ї квартири. Чоловік сам виховує двох дітей. І вже 6 років у нього майже ніколи немає води. От, в крані води нету, щочек не мотає. Унітаз хватало раніше часов 6, щоб набиралась вода. Це вже продовжується, як жінка вмерла. Місцеві розповідають, весь цей час сиріла підлога навіть на четвертому поверсі. А минулого тижня затопило другий поверх. Ми виключили нам воду і в четвер вони включили воду, тільки не всім. Вони обійшли вот этот стояк, который проблемний. Вияснили, що ця квартира закрита. Господарів у квартирі немає. Ключі мали зберігати чиновники. Проте згодом держслужбовці їх загубили. Саме тому вирішувати проблему ніхто не поспішав. Без води сидіти людям набридло. І вони звернулися по допомогу до нашої редакції. Ми зателефонували в компанію «Місто для людей». Комунальники приїхали за адресою цього ж дня. І знову не діють. Зараз тому, що чекають на поліцейських. Поламати двері. І устранити течь. Да, я сам газосварщик, це два слесаря. Дочекалися, правоохоронці приїхали. Двері ламали годину. Застосовували навіть болгарку. Нарешті у господарників є доступ до оселі. Уже вода перестала течь. Вообще вот в этом месте, вот здесь била струйка. Вот это состояние мы будем сейчас устранять. Уже по обіді воду мешканцям будинку дали. Вікторія Калашникова, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Не можете платити за квартиру – відпрацьовуйте. Жителі будинків, які увійшли до ОСББ, можуть погасити комунальні борги трудоднями. Як, знає Яна Миронченко. Максим Жилін – голова одразу декількох ОСББ. Розповідає, боржники, які не платять за квартиру, є в усіх домах його об'єднання. Проте таких людей не дуже багато – 3-5 у кожній багатоповерхівці. Як їх переконати – питання складне. З кимось треба серйозно поговорити, на когось подати до суду. А декому – просто допомогти. Допомогти заробити у тому ж ОСББ. Адже закон дозволяє погашати борг за рахунок трудоднів. Це реально працює. Загалом люди, які згодні проводити роботи, це люди або інваліди, або це люди дуже похилого віку. Тобто ми підбираємо ті роботи, які б їм було можливо зробити. Боржник може підмітати двір, мити під'їзд, вікна або виконувати більш кваліфіковану роботу – електрику, сантехніку, будь-що, що в його силах. При цьому людина заробляє офіційно, отримує платню та має можливість гасити борги. Кожне ОСББ, воно працює згідно кошторису, яке воно затвердило рішенням загальних зборів. В тому кошторису прописано, які роботи, скільки ми закладуємо на ці роботи на рік. Тобто, згідно цієї суми, виплачується по цивільно-правовому договору. Більшість маріупольців про таку форму погашення боргу не знають, проте підтримують. Якщо вона не платить, або він не платить, звісно, і має вийти і допомогти, і все, і заробити це на квартиру. Ну, креативне таке рішення. Ну. Я вважаю, правильно, звісно, так і треба. Борги свої треба віддавати. Це нормально, це правильно для цивільної держави. За даними управління розвитку ОСББ, співвласники будинків більш відповідальні. Заборгованість за квартплату – лише 20%. Ці люди всі у нас з руками, з ногами, умні, тому вони максимально заінтересовані в тому, щоб зекономити гроші і привести свій будинок в належаще стан. Аби відпрацювати свій борг, варто лише звернутися до голови ОСББ. Яна Миронченко, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».
Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Вони щодня ризикують життям. Понад 200 тисяч дітей на Донбасі позбавлені елементарного – безпеки. Вони ходять до школи під обстрілами і лікуються у розбитих медичних установах. Як врятувати найбільш беззахисних під час круглого столу в Маріуполі, обговорювали представники найпотужніших гуманітарних організацій в Україні. Мої колеги розкажуть докладніше. Такий вигляд має сьогодні лікарня в прифронтовому селищі Луганському. Два этажа было отделение терапии. А до того еще была и хирургия, и гинекология. Ну, в общем, больница у нас процветала. Тепер медиків перевели з розбитої лікарні в тісну одноповерхову будівлю. Місцеві жителі вимушені звертатися по медичну допомогу до сусідніх міст. Приходить чоловік, я пишу направлення, і вкладар старається, звісно, є більше врачей. Лікуватися, ходити до школи і просто жити в безпеці. Зараз цього позбавлені близько 200 тисяч дітей прифронтового Донбасу. В ЮНІСЕФ ситуацію називають загрозливою. Звісно ж, на сьогоднішній день конфлікт продовжує угрожати благополуччю дітей кожен день. 144 дитини загинули від початку воєнних дій, понад 260 зазнали поранень. Такі дані ООН. Тільки цього року від міни снарядів постраждало 10 маленьких жителів Донбасу. Як допомагати пораненим і уникнути нових жертв? У Маріуполі обговорювали представники найбільших гуманітарних організацій, що працюють в Україні. Дети еще будут очень долгий период времени проживать эту ситуацию, поэтому любые программы, которые направлены на то, чтобы давать детям возможность отдохнуть, возможность оздоровления, в том числе реабилитации, все эти программы важны. Лише завдяки фонду Ріната Ахметова допомогу в реабілітації дістало більш як 100 дітей. Фонд Ріната Ахметова системно і масштабно оказує допомогу дітям Донбасу, постраждалим від військового конфлікту. Доставляє продуктові набори, видає лікарства тяжелобольним і оказує допомогу на проведення операції. А також допомагає раненим пройти реабілітацію і організовує літній відпочинок для хлопців, які проживають в зоні бойових дій. Від самого початку збройного конфлікту на Донбасі найбільша програма фонду – гуманітарний штаб – щодня підтримує мирних людей, які стали заручниками ситуації. Це системна допомога тим, хто найбільше її потребує. В Маріуполі сьогодні 100 тисяч переселенців і огромне кількість діток, які нуждаються, як мінімум, в психологічній реабілітації. Ми дуже благодарні фонду Ріната Ахметова, що вони співпрацюють з нашим містом, що вони не залишають людей в біді. Від початку бойових дій допомогу Ріната Ахметова дістало понад 150 тисяч дітей. Слава Богу, що є фонд, який це оплачує. А якби його не було? Одне таке питання, якого не було? Дитина що, страждала? В ООН війну на Донбасі вважають одним з найкривавіших конфліктів у Європі за останні 70 років за числом загиблих і постраждалих. Та врятованих набагато більше. Це доводить, небайдужість здатна змінити світ. Наталія Дідова, Ростислав Сисоє, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало». Нова українська школа без нових меблів. Цього року понад 4 тисячі першокласників Маріуполя мали б сісти за сучасні парти. Проте в деяких закладах учням доводиться тулитися за одним столом всімох. Чому діти й досі не отримують знання з комфортом? Дивіться далі. Школа номер 10. Тут здобувають освіту майже 200 першачків. Навчальні кімнати облаштовані, але парт досі немає. Доводиться сидіти за одним столом усімох. Віолета розповідає, дуже хоче навчатися за власною партою, бо так зручніше. Коли ми відкриваємо великі тетраді, неудобно. Тому ми не можемо писати. У нас буде один чоловік буде за партою сидіти, кожен. А ось директорка 10-ї школи впевнена, відсутність парт навчальному процесу не заважає. Проходять уроки математики, вони вивчають те, що є в класі. От сьогодні ви, наприклад, подивилися, це і кульки, це і трикутники, прямокутники, квадрати. Тому, знаєте, ми чекали, що прийдуть з 1 вересня парти. Але коли їх нема, ми знайшли вихід і організували так навчальний процес, щоб було цікаво учням. У 36-й школі парти вже є. Першокласник Кирило на заняття ходить із задоволенням. Хлопцю подобаються яскрава форма, окреме робоче місце та відсутність книжок. Тут от парти і отут. Це якби вона почти з'єднається.
Тут оці уроки нам опечатують і задають завдання, от це оці дорисовують. А це йолки, втору страницю не треба рисувати, тільки от це перші йолки і гриби. Катерина Гудова працює вчителькою майже 5 років. Говорить, діти вподобали нову систему навчання. Найбільше вони чекають на ранкову зустріч. Ми сідаємо на килим, на пуфи і починаємо з нашого настрою. Тобто діти мені відповідають, який в них настрій, що вони робили вдома, як вони дійшли до школи. І потім ще сідаємо за парти, та я починаю гратися і вводити елементи різних уроків, які в нас є за розкладом. Наразі партами облаштували 21 навчальний заклад. У департаменті освіти запевняють, протягом місяця меблі отримають і решта шкіл. Парти всі постепенно завозяться, і всі поставщики 1 і 2 свої договірні обов'язки виконують. Орієнтувальні сроки доставки – це у нас сентябрь місяць. Все зараз, в принципі, йде, все в роботі, довозять, завозять, збирають, розставляють, школи приймають, радуються і починають вчитися. Валерія Семічихіна, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало». За минулу добу по позиціях Збройних сил України ворог понад 20 разів відкривав вогонь із мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під приціл потрапили укріплення захисників України поблизу Старогнатівки, Чермалика, Павлополя, Гнутового, Водяного, Лебединського та Широкиного. За даними розвідки, одного окупанта знищили, ще одного поранили. Сьогодні противник гатив у бік Лебединського та Водяного. Крім того, у районі проведення операції об'єднаних сил тривають змагання артилеристів. Серед завдань – проходження смуги перешкод, приведення гармати в бойове положення та наведення її на ціль, евакуація поранених, а також бойова стрільба по наземних та морських цілях. Переможців оберуть у 4 номінаціях. На даний момент змагається в номінації спортивній, в номінації тактичній, в номінації спеціальній і індивідуальна номінація – це виконання офіцерами-артилеристами вогневих завдань по стрільбі управління вогнем. Водія не відволікати, він грає у телефон. У Маріуполі під час руху тролейбуса водій користувався смартфоном. Це зафільмували маріупольці та поширили відео у соцмережах. Чи покарають чоловіка за порушення, знає Валентина Чурікова. За кермом відволікатися не можна, розповідає водійка тролейбуса Ольга Корольова. Під час роботи мобільним не користується, не відповідає на дзвінки, навіть коли телефонує диспетчер. Можу тільки на кінечній остановці перезвонити і узнати, у неї там якісь, може, розпорядження були. Во время движения я вся в движении, в роботі. У мене пасажирів там багато, розумієте? Усі правила та обов'язки водія у посадовій інструкції, розповідають у тролейбусному депо. Документ завжди має бути на робочому місці. Соблюдати дистанцію безпеки, боковий інтервал, соблюдати транспортну дисципліну, фінансову дисципліну – все це входить в должностну інструкцію. Не відволікатися від управління, не розмовляти під час рухання по телефону. Відео, на якому водій тролейбуса грає в телефон, швидко поширилося мережею. Дуже страшно, коли такі водії за руль садяться. Це хуже, ніж п'яний. В основному водії маршруток пасажирського городського транспорту практично не бачила. Це преступлення. Смерть людей на кого ляже? Ну, хорошо, він не хоче жити. А пасажири? Це має каратися самим строгим образом. Керівник водія про випадок також дізнався з соцмереж. Олександр Литвинов дивується, чоловік 4 роки працював сумлінно. Нарікань к нему не було. Ну, от этот случай, конечно, из ряда вон виходящий. Значит, водитель отстранен от занимаемой работы, переведен слесарем как минимум на 2-3 месяца. Он должен прежде всего понять, что так делать нельзя. Чи розуміє це водій, нам з'ясувати не вдалося. У зустрічі чоловік відмовив. Його залишили без премії. Окрім цього, порушення. Підпадає під санкцію статті 122 частини 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення і тягне за собою накладення штрафу у розмірі 425 гривень. Ніхто з заявою до поліції не звертався щодо цього випадку. Дану інформацію ми побачили у засобах масової інформації. До речі, водій отримував зарплатню у майже 14 тисяч гривень, а у слюсарем зароблятиме вдвічі менше. Валентина Чурікова, Євген Ткаченко. Інформаційна програма «Дзеркало».
Шум та пилюка в центрі Маріуполя. Біля згорілої міської ради болгарками працюють підрядники. Тепер назва нашого міста з'явиться на плитці двома мовами – українською і грецькою. Благоустрій площі біля колишньої міської ради добігає кінця. Людмила Іванівна зупинилася помилуватися новими квітниками та лавочками. От тільки згоріла будівля трохи псує загальну картину, каже жінка. Це дуже красиво, дуже. Лише здання тут не красиве, а так дуже красиве. Деякі перехожі зазначають, на такі зміни варто було чекати декілька місяців. Радується душа. От зараз проходиш, спеціально прохожу тут, щоб подивитися на цю красоту. Здесь було плохо, сіро було, а зараз дуже красиво. Підрядники запевняють, до ювілею Маріуполя встигнуть завершити всі роботи. Роботи вже на стадії фініша, до дня міста вже буде тут чистота і блеск. Город преобразился в європейські стандарти. Людям подобається. Кошти на реконструкцію площі виділили грецькі інвестори, тому і вирішили викласти назву міста двома мовами, кажуть спеціалісти. Сложно. То есть это не просто складывать плитку, это специальная раскладка, на которую уложены эти буквы контрастными цветами плитки. И они, значит, по ним намечают, вычерчивают и шрифт, и потом ручным инструментом подгоняют. Поруч з написами грецьку площу прикрашатиме й логотип міста. Анна Слюсарова, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало». Чим і як допомогти дітям, постраждалим у війні? Десяткам тисяч малюків Донбасу довелося звикати до обстрілів і жити в підвалах. Для них школа чи лікарня стали недосяжними. Як повернути малечу до нормального життя? У Маріуполі радились представники найбільших благодійних фондів України і світу. Про що говорили, чула Тетяна Писарєва. У зоні конфлікту на підконтрольній Україні території проживають понад 55 тисяч дітей. Дитячий фонд ООН проаналізував, у чому передусім їм потрібна допомога. Ситуація, зв'язана з безпекою і доступом в поселення, це нарушення інфраструктури. Это доступ и качество образования, то есть разрушенные школы, это и насилие, встречающееся насилие на гендерной почве, это и психосоціальне расстройство. Фонд Ріната Ахметова допомагає боротися з гуманітарною катастрофою на сході країни з початку конфлікту. Понад 12 мільйонів продовольчих наборів видали мирним жителям за 4 роки. Більше 150 тисяч дітей отримали допомогу харчами, ліками, реабілітацією фізично і психологічно. Фонд сьогодні займається також оздоровленням дітей, ключевой задачей которого является психологическая реабилитация. Дети отвлекаются от той ситуации, в которой они находились, и мягко интегрируются в мирную жизнь. Это и есть ключевая задача. Также фонд Рината Ахметова очень помогает нам с лечением детей, дорогостоящим лечением. За 4 роки назбирались сотні історій про жахи війни, умови виживання, дивовижний порятунок. Аби показати війну через людей, благодійники створили книгу «Донбаси мирні». Попытаться сделать так, чтобы истории и судьбы этих людей были услышаны, чтобы люди сопереживали и понимали. Сьогодні унікальну фотокнигу «Донбаси мирні» презентують у кінотеатрі «Савона». Тетяна Писарєва, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Це була остання інформація на сьогодні. Бережіть одне одного та дбайте про близьких.